Одразу 4 піратських онлайн-кінотеатри прикрили працівники департаменту кіберполіції спільно зі слідчими і прокурорами. Йдеться про інтернет-ресурси «Кіно.Go.UA», «UAFilm.Top», «Укрфільм.Топ» і «Кіно.HD.Топ». За даними правоохоронців, щодня ці сайти набрали більше 100 тисяч переглядів, а сайт «Кіно.Go.UA» того більше є одним з найвідоміших піратських ресурсів у пошукових системах мережі інтернет. Кіберкопи кажуть, що кожного місяця за рекламу на піратських сайтах зловмисники отримували кілька тисяч доларів, які ділили між собою. Один зі спільників – діючий співробітник Фіскальної служби України. У поліції виявили, що адміністраторами сайтів були двоє братів із Дніпропетровської області. Спільникам загрожує штраф або позбавлення волі терміном до 6 років.